Наша держава відзначає свою незалежність. 35 років наша держава вже незалежна. І мені здається, що щоб наша Україна з'явилася на нашому святі, хочете її побачити і привітати? Так? Тож давайте тоді станемо і скажемо багато разів слово «воля». Голосно, красиво. Поїхали! Воля! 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 Шлях до миру приведе, бо ми українці, славні українці, ми з тобою до кінця, бо ми